пост відвідала представницька делегація з Чеської Республіки. Візит відбувся в рамках відзначення 10-річного партнерства між Чеським краєм Височина та Закарпаттям. Обидві сторони підбили підсумки співпраці за тривалий період. Мета візиту – аби і надалі продовжувати нашу співпрацю, яка на сьогодні вже є доволі потужною. За 10 років вдалося проінвестувати 100 мільйонів корон, це з обох сторін. А отже, відремонтувати різні соціальні заклади, що служать закарпатській громаді. Я дуже радий, що свого часу Закарпаття побачило в нас партнера, і відтоді ми йдемо пліч-о-пліч одним шляхом. Безпосередньо я 9 років поспіль лобіюю співпрацю. Перш за все, я думаю, що ми продовжимо співпрацю що у рамках співфінансування соціальних проєктів. Це, перш за все, школи, садочки у віддалених районах, там, де найбільше потребує розвитку інфраструктури. Наш партнер, Край Височина, який 10 років вже з нами працює, показує стабільність у підтримці Закарпаття. Вони цінують нашу спільну історію. Загалом на Закарпатті за 10 років співпраці друге дихання отримало більше 150 соціальних об'єктів. Це освітні та медичні заклади, заклади культури та інші. Крім того, реалізовані спільні програми, що працюють на розвиток, на перспективу і розбудову історичної спадщини обох країн. А нові ідеї та нові проекти тільки зміцнять існуючу співпрацю. Там обрані нові депутати до краю, трошки інший формат, інші люди, і вони приїхали якби із ознайомлюючим візитом, побачити, як ця співпраця працює зараз. Від цього залежить, що буде далі. Від них залежить їхніх голосів, їхнього бажання допомагати подальше Закарпаттю. Щодо міста Хусто, тут також реалізували спільні з чехами проект. Власне, співпраця наразі вже налагоджена, триватиме вона й надалі. Місто Хуст наразі потенційний партнер міста Ждяр над Сазавою, що в Чеській Республіці у краї Височина. Відтак серед делегатів і представники цього чеського міста. До слова, вони приїхали познайомитись і на власні очі побачити спадок наших предків, залишений у Хусті. У нас з містом над Тисою дійсно спільне минуле, адже свого часу Підкарпатська Русь була у складі Чехословаччини. Тут тоді й були зведені споруди та будівлі руками чехів, які наразі потребують реставрації. Приємним залишається той факт, що край Височина спільний з Закарпаттям реалізують такі проекти. Мені сьогодні приємно це, що приїхало керівництво нашого майбутнього міста-побратима Ждяр над Сазавою. Оскільки ми маємо підписано декілька договорів, це і з словаками, і з угорцями, і з поляками, і з румунами, з іншими державами. На превеликий жаль, так сталося, що з чехами у нас не було. І сьогодні вже попередня підписана угода, і ми будемо співпрацювати і дружити із ще з одним великим містом. Півсотні делегатів під час відвідин Хуста побували в чеському містечку та спеціалізованій школі номер 1 імені Августина Волошина, а також на фабриці фетрових головних уборів. Завершили мандрівку містом візитом легендарної долини нарцисів, оскільки поїздка припала саме на період цвітіння цієї унікальної квітки.